Ось так, цеглина за цеглиною, волонтери добровольчого будівельного батальйону розбирають завали житлово-комунального коледжу. За мирних часів тут готували кадри для житлово-комунальної сфери, підприємців та бухгалтерів. Торік росіяни поцілили в навчальний заклад двічі. Найбільше постраждав головний корпус. Завали були до другого поверху. Бачите, там мокро. Це була стіна, яка це був щит дерев'яний, за ними були плити, якісь стовби стояли. Це все за допомогою трактора ми завалили, а потім вже стягуємо вниз. Під пильним оком Ольги Скоровою працюють із десяток людей. Здебільшого це будівельники за фахом. Сама Ольга працює у меблевому виробництві. Переконана, аби допомагати, фах неважливий. Потрібно мати серце, щоб все це допомагати. Тому що ось ми беремо там і просто лопатами, руками розгрібаємо цей завал. Це може кожен. Лави добробатівців Андрій Кузьменко поповнив минулої осені. Каже, не міг, склавши руки, дивитися, як росіяни руйнують його місто. В основному постраждали це заклади освіти, які треба тепер трошки восстанавлювати. Ніхто, крім нас, цього не зробить. Рідних харків'ян. Я тут родився в цьому місті, я тут виріс. Тут все моє життя пройшло. Як я його брошу на призвол судьби? Залишки будівель та усілякого будівельного непотребу волонтери сортують. Залізо, пластик та цегла – усе окремо. Тут вже десь 4 поверхи спресовані. І от купа речей, от звідси ми щось дістаємо. Тут складаємо. Ось ще й зошити. Тобто хтось робив роботи, не знаю, може викладач їх не перевірив. Ось ще ціла, відносно ціла кавоварка. За час війни, окрім Харкова, добробатівцям довелося попрацювати в Ізюмі та Балаклеї. Та саме цей об'єкт волонтери вважають найважчим. Адже після руйнації минув майже рік. За цей час будівельне сміття спресувалося та промерзло. І зараз доводиться рубати цілину. Скільки часу знадобиться для розбирання конструкції, волонтери не знають. Та відступати не мають наміру. Добудовувати зруйнований корпус чи будувати його наново згодом вирішуватимуть експерти. Оксана Нечипоренко, Антон Авіжас, Харків, 5 канал.